А щоб краще зрозуміти, що ж собою представляє сучасний український живопис, ми вирішили поспілкуватися з молодими представниками цього виду мистецтва, а саме з художницею Юлією Тарасенко. На думку молодого творця, сучасний живопис здебільшого шокує. Якщо ми побачили і отримали внутрішній шок, це буде немножечко підходити під розуміння сучасної живопису. Я слышала такую тенденцию, да? На самом деле, в моем понимании современная живопись – это то, что меня сейчас окружает. Да? Меня сейчас окружает весна, хорошее, классное настроение. И для меня это сейчас естественно. Поэтому в этот современный для меня момент, то есть в этом времени, со временем живу, я пишу весну. Для самой же Юлии сучасный живопис створюється на тлі побаченого сьогодні – того, що її оточує. Звідси вона і черпає теми та ідеї для своїх робіт. Полюбляє зображати пейзажі, тварин, особливо коней. Втім, найбільше художниці подобається писати квіти. Як всяка жінка любить квіти, вони відображають жінську хрупкість, жінську ніжність. У кожного цвітка є своя душа, як у кожної жінки є своя ізюмінка. Тому квіти в такому, навіть, скажімо, портретному зображенні, да, не в мілких, а в щоб добре можна було розглядати кожну тичиночку, кожен лепесточок. Це дуже люблю. У своїй творчості художниця надає перевагу реалізму. Не знайшла я, мабуть, ще ту техніку, в якій би мені хотілося зациклитися і працювати, розвиватися саме в даному напрямку, в даній техніці. Дуже близька до передачі того, що є, і кілька улучшати, кілька украсити, кілька дати можливість обратити увагу на щось одне, передавая в техніці реалізму. Писати картини Юлія почала далеко не з дитинства, та й за першою освітою художниця – юрист. Втім, довгі пошуки себе дали свої плоди. Зараз дівчина займається улюбленою справою. А до питання, хто такий художник, підійшла філософськи. Художник – це філософ, та це мислитель, який призван не доказувати, а показувати. Як і Михаїл Кублик, Юлія також вважає, що рівень культури та інтересу до живопису у населення занизький. Художниця зауважує, що морально-етичний прогрес, порівняно з науково-технічним, йде не дуже великими темпами. Хотілося б, щоб все-таки культура живопису у населення росла. Це дуже приємно, коли ціниться мистецтво. Також Юлія Тарасенко отримує величезне задоволення від навчання інших образотворчому мистецтву у Центрі розвитку особистості, де працює вчителем. Я охотно поділюсь тим, що візьміть кисточку, попробуйте. Да, і моє супроводження дасть можливість почувствувати це, що, в общем-то, ви можете. Да, кисточка водити несложно, якщо знати, як. Та найбільше нас зацікавила думка, яку висловила Юлія з приводу того, що всі люди можуть писати картини. Ми вирішили дещо детальніше розібратися у цій темі. У мене є руки. Я вмію рисувати. Но саме головне – це те, що у мене є ще бажання. Помимо того, що всі вміють рисувати, да, наше утвердження таке. Полосочку провести всі зможуть. Да, вертикальну, горизонтальну. І якщо є определенне, скажімо, супроводження, в даному випадку, то що ми робимо? То при нашем сопровождении и при желании самого человека он сможет написать картину. Да, мы этим утверждаем, и об этом говорят те работы, которые уносят наши ученики, которые раньше считали, что не умеют рисовать, а мы им показали обратное. Художниця стверджує, що кожна людина від природи наділена 5 талантами, які співпадають з нашими органами чуття, якими і користується кожен художник при написанні картин. Люди, які зрячі, прийшли к нам, и могут услышать, что мы им проговорим, да, как увидеть то, чтобы перенести на холст, они повторяют и делают, и видят, что, в принципе, я тоже талантлив. Поэтому нам всем от Бога даны таланты, как минимум 5. У Центрі розвитку особистості навчають людей образотворчому мистецтву за новим експрес-методом, розповідає Юлія. Экспресс написания работы, нет долгих лет обучения в художественной школе, училище, академии. Мы работаем от фонового пятна. Да? Мы не прорисовываем, как это в детстве мы карандашиком нарисовали очертания, контуры, потом разукрашиваем, или так, как этому обучает художественная школа. У нас некий экспресс-метод. Мы сразу взяли за кисти, за краски масляные, взяли холст и начали на нем творить.
Втім, тим, хто вперше завітав до центру, пропонують писати репродукції відомих художників. Юлія зазначає, що так легше супроводжувати людину, зрозуміти, чого вона прагне. Конечно, мы варьируем что-то, мы меняем что-то, по ходу придумываем, но, в принципе, какая-то отправная точка у нас уже есть, поскольку сложно будет добраться в мысли того человека, у которого что-то зреет, и чтобы его сопровождать. А так мы оба видим, что мы хотим, и понимаем, к чему мы можем прийти в данном случае. Більшість з тих, хто приходить до центру вперше, не вірить у власну спроможність писати картини. У людей немножечко как бы опасений, немножечко, много опасений, много страха. Многие не могут начать с кисточкой у белого холста, и это для них просто шок. Как это я сейчас буду какой-то краской пачкать этот холст? То есть глубинные такие моменты, как это я что-то буду, да? И пока в принципе идет вот первая подготовительная работа, штриховочная, да, немножечко вот снимается это напряжение, нюансы, которые нужно уже будет конкретизировать непосредственно в работе, мы им показываем. Юля розповідає, що більшість з тих, хто прийшов до центру один раз, повертаються вдруге. Деякі продовжують писати і вдома. Є й такі учні, які написали більше десятка робіт і заслуховують на повноцінну виставку. Хтось намагається вдома вас створити. Ну, кому-то, може, не вистачає немножечко поки каких-то технічних навиків. Приходять нам і говорять, а от підскажіть, приходять уже з начатими роботами вдома, ми тут немножечко коректуємо. От. Приходять з новими ідеями, повертаються, це дуже радує. Заняття проходять як індивідуально, так і по групах. Втім, Юлія запевняє, що цікавіше, а головне – продуктивніше – загальні заняття. Мовляв, атмосфера відповідна. Тож ми і вирішили завітати на одне з таких занять та поспілкуватися з учнями. Олексій займається написанням картин з червня минулого року. Потрапив сюди завдяки оголошенню в газеті та бажанню більше пізнати себе. Чоловік може 37 років взяти кисть, ніколи раніше не брав, і рисувати. Захотілося більше пізнати себе. Спочатку була присутня певна доля сумніву, розповідає чоловік. Втім, бажання перемогло. Тепер у творчому доробку Олексія більше 15 робіт. Ірина ж приїхала з самого Києва, щоб потрапити на заняття до Юлії. Мама нарисовала картину, мама не рисуюча, нарисувала картину, показала, і мені захотілося. Планую ще декілька разів завітати на заняття, а можливо продовжити їх і у рідному Києві. Надія знайома з Центром розвитку особистості та його викладачами давно. Втім, саме на це заняття прийшла вперше та розповіла нам про власні враження та почуття. Емоціональний фонд огромніший, тому переповняють емоції. Дуже цікавий процес, коли зі своїми руками щось створюєш, тому... Незначно інтересно. Та найбільшу радість Юлія вбачає у тому, що люди починають по-іншому бачити та оцінювати навколишній світ. Многі приходять, ви знаєте, я ніколи не обращала внимання, який у нас рассвет, или який у нас закат, или я ніколи не обращала, як падає тінь, і другі моменти. І приємно, що люди відслежують змінення, які вони бачать, в принципі, в собі, але для них і змінюється світ, тому що раніше вони цього не замечали. Получають цей результат, і їх це радує, їх вдохновляє, вони розуміють, що якщо я можу це, в жизни я могу что-то еще и другое, что-то больше, что-то лучше, что-то прекраснее. И у человека уже тогда ориентир на созидание, на творение. Юлія розповідає, що під час навчання для неї не складає труднощів писати у різних техніках та задовольняти побажання її учнів. Для кожної задачі є свій інструмент. Є кисть, є мастихін. Есть пальцы, есть тряпка, вот, есть каждое движение, да, есть направление. Поэтому, да, мы не направлены на узко там, импрессионизм или реализм или что-то еще. То есть предлагаем варианты разные. Втім, є деякі обмеження з вибором репродукції, яку буде писати людина. Не варто обирати занадто складну роботу на першому занятті. Идем, наверное, от простого, и даже для человека-новичка это простое кажется вау-открытием. И по мере роста знаний, да, по мере того, как в руках уже уверенная кисточка себя чувствует, можно будет усложнять и усложнять задачи. Ми вирішили пересвідчитись, що насправді все так, як розповідає Юлія, і написати власну картину. Процес підготовки нескладний.
Обираєте репродукцію картини, яку бажаєте намалювати, берете фарби, пензель та полотно. І до роботи. Тож, якщо ви досі вважаєте, що у вас немає хисту до малювання, викиньте цю думку з голови. Варто лише взяти до рук пензель, палітру та полотно, докласти небагато зусиль та повірити у власні сили. І ось, що у вас може вийти. Спираючись на власний досвід, можна сказати, що безсумнівно написання картин в такий спосіб розвиває людину, надає величезний досвід та задоволення. Втім, якщо ви прагнете стати справжнім художником, потрібно навчатися, як у свій час навчався Михаїл Кублик та продовжує навчатися Юлія Тарасенко.